Щойно ворог вдерся до України, ці хлопці без вагань стали на її захист. У свою чергу посадовці красномовно обіцяли низку привілеїв захисникам батьківщини та їх сім'ям. Призупинення кредитних платежів, пільги на комунальні послуги, а ще статус учасника бойових дій. Збройне протистояння точиться з початку весни, а тільки в листопаді шпальти ЗМІ зарясніли повідомленнями. Видано перші посвідчення учасників. Учасники бойових дій мають право на безкоштовне лікування і медикаменти, безкоштовну санаторну путівку, безплатний проїзд у міському транспорті та раз на рік у міжміському, 75% знижки на комунальні послуги та отримання житла. А для тих бійців, які повернулися зі сходу інвалідами, держава гарантує додаткові пільги. Безоплатні комунальні послуги, капітальний ремонт помешкання у разі необхідності, а ще житло, автомобіль та грошова компенсація на додачу. Тим, хто втратив працездатність через війну, захворів або залишився без кінцівок – від 180 до 300 тисяч гривень. Родинам загиблих – удвічі більше – 609 тисяч гривень. Петро неодноразово їздив у відрядження в зону АТО. Хлопець виконував завдання у різних містах Донбасу. Починаючи з травня місяця, в зоні АТО побував 4 рази. Після останнього приїзду дізнався, що вийшла постанова Кабміну про те, що можна отримати статус учасника бойових дій. Ну, я зібрав всі документи, це листи про відрядження, витяги з наказів зі штабу антитерористичної операції, ну і заніс це все у відділ кадрів частини. Щойно він дізнався про право на додаткові соціальні гарантії, зібрав необхідні документи та надав їх до кадрового органу своєї частини. Проте і досі результату не отримав. З того дня вже минуло приблизно півтора місяця, але поки що відповідей ніяких немає. До початку війни на Донбасі соціальними пільгами статусу учасника бойових дій користувалася порівняно невелика кількість ветеранів афганської війни та декількох закордонних миротворчих місій. Тепер на нього мають право десятки тисяч українських силовиків. За даними служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, посвідчення отримали вже більше тисячі героїв. Тож ми вирішили детально вивчити шлях оформлення пільгового документу. Перша інстанція – відділ кадрів частини. Сюди надаються посвідчення про відрядження, витяги з наказів начальника антитерористичного центру та командира частини. Кадровики формують довідку встановленого зразка та список особового складу, який був у відрядженні. Потім зібраний пакет документів направляється до відомчої комісії. У Міноборони вона працює у складі головного управління персоналом Генштабу. Там документи проходять ретельне вивчення та перевірку. Кінцевою інстанцією є міжвідомча комісія, рішенням якої присвоюється пільговий статус. Ми надали запити до всіх силових відомств перед створенням комісії, щоб вони нам надали кандидатів. Кандидати надаються нам персонально, не за посадою, а персонально, з таким розрахунком, щоб на засідання комісії були присутні представники від всіх силових відомств. Є представники громадських організацій, є у нас представник товариства учасників АТО, громадське об'єднання, який працює в комісії постійно, це юрист-фахівець з батальйону «Айдар». Є ветерани військової служби, ветерани спецпідрозділів. У комісії розповідають, графік роботи напружений, намагаються якомога швидше розглядати справи. Проте цей процес дуже копіткий і потребує ретельності, адже кожна справа вивчається індивідуально. Людина подає в відомчу комісію, за місяць вона має комісія це розглянути. Це максимальний термін. Відомча комісія надає на міжвідомчу комісію. Ми тільки розглядаємо, я вам кажу, що у нас працівники цього відділу, вони працюють по 20 годин в сутки. По кожному бійцю, по кожній окремій людині приймається окреме рішення. Також, пояснює Артур Володимирович, затримка в часі може виникати на рівні підрозділів та відомств. Хлопці воюють. Централізовано їх ніхто не збирає, і вони, знаєте, десь чують інформацію. Дзвонять, хтось у відпустку приїжджає. У нас більшість залучена від Міністерства оборони, от у них найбільша, знаєте, напруга роботи комісії.
Тут запевняють, фактів відмови у видачі документа ще не було. Проте, якщо виявлять фальсифікацію довідок або власник посвідчення перейде на бік бойовиків, право на пільги у суді оскаржить прокуратура. А ще у службі кажуть, що спекуляції, які свого часу були з афганськими та чорнобильськими посвідченнями, неможливі. Раніше це видавали військкомати. І ти міг прийти в військкомат десь, дати якісь там гроші або хабаря і отримати це посвідчення. А зараз треба дійсно готувати. І вони готують, вони вимушені готувати. Донбас пройшли понад 60 тисяч українських бійців. Ризикуючи власним життям, вони заслужили пільговий статус. Та серед них є й такі, хто не знає своїх прав. Інакше б не гаяли часу та озброїлися б необхідними документами. Детальне роз'яснення порядку отримання посвідчення можна знайти на сайтах Міноборони і Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО, а також за телефоном гарячої лінії при адміністрації президента.